Кількість безробітних українців сягає понад 1,5 мільйона. Лише частина людей працездатного віку має таке бажане місце роботи. Причиною, зокрема, є й те, що роботодавці побоються влаштовувати людей старшого віку. Часто відмову чує і молодь, усе через відсутність досвіду. Чи має вік значення для працедавців і робітників, дізнавались наші журналісти. Вибачте, ми вас звільняємо. Почути такі слова у 50 боїться кожен. Бо ні для кого не секрет, що людям середнього віку важко знайти відповідну вакансію. Їм відмовляють у працевлаштуванні, не соромлячись натякнути на вік. В такій ситуації опинився Євген Чистоклетов. Ледь не все життя чоловік працював актором у Луганському театрі. Однак через ситуацію на Сході переїхав до Львова. З того часу оббиває усі пороги, щоб знайти роботу. На вік звертає. Звичайно, що цікавляться молодими більше. Важко знайти, тому що за профілем роботу знайти важко. Дуже потрібні одні ті самі, там швачки, слюсарі, більше водії і так далі. Ну і дівчата з хореографічними даними. Старших людей роботодавці вважають відповідальними, однак в офісі бачити уже не хочуть. Тому більшість підприємців надають перевагу молодим, нехай і недосвідченим працівникам. Якщо людині залишилося рік, півтора року, вони їх звільняють. Так, це є в цьому зараз. Це є, бачу, актуально в нашій країні. В таких випадках українці зазвичай звертаються за допомогою до центру зайнятості. Там переконують, робота є, а от працювати нема кому. У нас, для прикладу, 1500 підприємств мають 4,5 вакансій станом на сьогодні, а офіційно зареєстрованих безробітних є 3600. Тобто вакансій ми маємо більше, ніж безробітних. Така ситуація склалась через неготовність підприємців платити гідну заробітну плату. Тож часто після кількох місяців невдалих пошуків роботи люди їдуть працювати за кордон. Однак є і ті, хто не здається і готові вчитися навіть у 50, аби знайти роботу своєї мрії. З ними ще легше працювати. Бо, наприклад, якщо в загальній чисельності безробітних таких людей було 20%, то в загальній чисельності вже працевлаштованих безробітних цих людей старших було 28%. А якщо загальні численності тих, хто пішов вчитися, перевчатися, то таких було більше, ніж 40%. У центрі зайнятості кажуть, робота шукає того, хто шукає її. Ці слова повторює і Олег Яницький. Чоловік от уже понад 15 років керує одним зі львівських підприємств. У його підпорядкуванні 75 людей різного віку. Наймолодшому – 18, найстаршому – 60. Роботодавець запевняє, вік не має значення. Залежності від віку прямої немає. Дуже багато може бути такого, що прийде працівник, навіть молодий, тестується в нас, ну, лінивий, тобто результату нуль. Хоча, здається, там сили море, але результату немає. А якщо ми маємо, скажімо, працівника, який дуже старанно ставиться до роботи, то незалежно від віку ми можемо навчити працівника і він буде давати результат. Звичайно, в кожного роботодавця будуть свої вимоги до майбутніх працівників, проте головним чинником завжди залишатиметься бажання працювати. Юлія Янішевська, Сергій Хорсун. Правда тут.